Доброго дня, мої дошкільники, які готуються до вступу в школу. Сьогодні у нас з вами буде заняття з грамоти. І нашою темою будуть голосні звуки. Пам'ятаєте, ми з вами на попередніх заняттях з грамоти вже розмовляли про те, що для того, щоб вимовити певний звук, ми використовуємо губи, зуби, язичок і піднебіння. В українській мові існують голосні та приголосні звуки. От саме про голосні ми сьогодні з вами поговоримо. Для того, щоб вимовити голосний звук, нам достатньо тільки використати свій голос. Саме тому вони і називаються голосними. Якщо ви візьмете дзеркальце, люстерко і будете уважно спостерігати за тим, як ви вимовляєте голосні звуки, то ви побачите, що ваш ротик завжди складається в кружечок. В українській мові є 6 голосних звуків. На письмі вони позначаються 10 літерами. Голосні звуки – це А, У, О, Е, І та І. Скільки звуків є в голосній, є в українській мові? 6. А, О, У, І, Е, І. Коли ми з вами працюємо зі схемами, де позначаємо фішками звуки, то голосний звук ми завжди позначаємо кружечком. Саме так, як ми складаємо свій ротик для того, щоб їх вимовити. У слові «сир» у нас є голосний звук «і». Погляньте, будь ласка, на схему цього слова. Слово «сир» має 3 звуки – «с», «і», «р». Голосним звуком буде «і». Голосний звук всередині слова, і ми його позначимо фішкою з кружечком. Сир! А зараз поглянемо на наступну схему. Кого ми бачимо на зображенні? Правильно, це кіт. У слові кіт у нас є 3 звуки. К, І, Т. Який голосний звук є в цьому слові? Правильно, звук «і». Звук «і» знаходиться всередині слова. І ми його позначимо у схемі круглою фішкою. Кіт! Отож, давайте разом з вами іще раз підсумуємо те, що ми вже почули. В українській мові є 6 голосних звуків. На письмі вони позначаються 10 літерами. Голосні звуки завжди можна проспівати. Голосними вони називаються тому, що для їх вимови ми використовуємо тільки голос. І ще, якщо ми будемо дивитися уважно в люстерко, тобто в дзеркальце, то побачимо, що при вимові цих звуків наш ротик складається в кружечок. Тому на письмі, тобто на схемі, ми позначаємо голосний звук кружечком. Я була рада вас бачити. Я впевнена, що ви уважно послухали все те, про що я вам розповіла. І до нових зустрічей!